розгляду тарифів, подані приватними перевізниками на автотранспорт міського користування. Надані тарифи плюс-мінус 5 гривень, і сьогодні ми розглядали їхнє економічне обґрунтування. Це є етап, один із етапів до затвердження тарифів. Наступне – це громадські слухання, і потім рішення виконавчого комітету, який є кінцевим і конкретним рішенням, кінцевим рішенням по даному питанню. Згідно поданих тарифів, ми розглянули ряд неточностей і ненаданих пакетів документів або підтверджуючих документів по видатковій частині, а також по кількості перевезених пасажирів. Ми говорили з перевізниками про те, що, на нашу думку, завантажуваність будь-якого автобуса вони будуть на рівні не менше на 5. Законодавство говорить про те, що якщо коефіцієнт є меншим, це є підстава навіть до закриття маршруту. І для того, щоб якимось чином узагальнити кількість перевезених пасажирів, ми виходили з цього коефіцієнта. Якщо привести дані розрахунки, навіть ту не сперечатися з ними по видатковій частині, а привести знаменник, як те, на що ділиться пасажиропотік з коефіцієнтом 0,5, то ми чули, що тоді тариф в районі 4 гривень. По деяким маршрутам навіть 3 гривні є достатнім тарифом. Але зважаючи на те, що все ж таки ми рухаємося вперед дорожче, і щоб ми не верталися в це питання ще через місяць, через там 2 місяці, рекомендовано і мною, в тому числі, і підтримано членами комісії, все ж таки рекомендувати перевізникам врахувати коефіцієнт завантажуваності 0,5 і визначитися з тарифом 4 гривні як економічно обґрунтованим, що ми в свою чергу згідні прийняти, за умови виконання ними всіх умов договору. Оскільки в умовах договору чітко передбачається кількість транспортних засобів на лінії, скільки вони маршрутів повинні зробити, вони тим самим формують видаткову свою частину. Зменшення кількості транспортних засобів – це мінус по амортизації, це мінус по пальному, а отже тариф повинен зменшитися. Тому тільки при наявній кількості транспортних засобів ми можемо говорити про економічно обґрунтований тариф.